На маті Сі переможець Холінько Україна. On mat C winner is Холінько Ukraine. На мат Сі запрошується Махмудов Казахстан. On mat C inviting Махмудов Казахстан. Махмудов Казахстан. На маті A переможець Чорний Україна. On mat A winner is Чорний Ukraine. На мат A запрошується Рзаєв Азербайджан, Ораз Казахстан. On mat A inviting Рзаєв.